вчитися, це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Привіт, друзі! Мене звати пані Дар'я. Запрошую сьогодні вас разом зі мною відвідати математичний цирк. Ми дізнаємось, як збільшувати і зменшувати число у кілька разів. Познайомимось із табличкою множення на 6. Щоб потрапити в цирк, спочатку потрібно... Здогадались, певно? Звісно, потрібно придбати квитки. На афіші написано: квиток коштує 6 гривень. Щоб зібрати усіх своїх друзів, мені необхідно порахувати, скільки грошей знадобиться. Один квиток – 6 гривень, два квитки – 6 плюс 6, або 6 помножити на 2. Це те саме, що й 2 помножити на 6. Я можу це легко порахувати, застосувавши переставний закон множення. Отже, на 2 потрібно 12 гривень, на 3 – 6 плюс 6 плюс 6 дорівнює 6 помножити на 3, або 3 помножити на 6. Це 18 гривень. На 4 – 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6. 6 помножити на 4, або 4 помножити на 6. Це 24 гривні. На 5 – 6 помножити на 5, або 5 помножити на 6. Це 30 гривень. Також я пам'ятаю, що додавання однакових доданків можна замінити дією множення. І якщо я захочу запросити 9 друзів до цирку, мені необхідно 6 додати 9 разів, або 6 помножити на 9. А зараз пограємось. Я буду називати кількість квитків, які мені потрібні, а ви шукайте відповідь на екрані. І дізнаєтесь, скільки грошей я маю заплатити. Якщо я запрошу 6 друзів, я витрачу 36 гривень. А якщо 9 – 54. А якщо 8 – 48. Якщо 7 – 42 гривні. І якщо 10 – 60 гривень. Що ж, квитки для друзів придбали. Тепер можна вирушати до цирку. Слід допомогти жонглерам розкласти м'ячі. У боксі 48 м'ячів. Треба розкласти порівну по 6 для кожного жонглера. Скільки жонглерів прийде на виступ? Давайте порахуємо. Застосуємо знання таблички множення числа 6. Пригадаємо, щоб порівну розкласти, слід 48 поділити на 6. Щоб дізнатись, яку відповідь отримаємо, зазирнімо в табличку множення. У якій рівності відповідь 48? Пошукайте. Ми знаємо, що дія множення взаємопов'язана з дією ділення. Отже, щоб дізнатись, скільки буде 48 поділити на 6, застосуємо ці знання. Запишу на дошці. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 48 поділити на 6, адже кожному жонглеру потрібно 6 м'ячиків, дорівнює 8. Готово! Отже, на арені буде 8 жонглерів, кожному по 6 м'ячиків. Для того, щоб краще бачити виставу, люди інколи з собою беруть бінокль. Вау! Збільшується! І зменшується? Нічого собі! Бінокль наче насправді через окуляр збільшує всі предмети, а якщо перевернути і подивитись в об'єктив,
Усе наче стає меншим у багато разів. Бінокль мені знадобиться, якщо моє місце в залі буде в останньому ряду. Так я зможу побачити всі магічні трюки. Навчимось і ми збільшувати і зменшувати числа у кілька разів. Усі на світі обожнюють повітряні кульки. Візьмемо кульку і надуємо її. Коли ми кульку надуваємо, вона теж збільшується. А якщо з кульки випустити повітря, вона зменшиться. Я вже надула кілька кульок. У верхньому ряду дві червоні кульки. У нижньому теж дві, але сині. Повішу в другий ряд ще три синіх, щоб їх стало більше. Одна. Друга. І третя. Тепер у верхньому ряду дві червоні кульки. У нижньому стільки, скільки й у верхньому, але на три більше. Таку кількість знаходять дією додавання. У нижньому ряду 5 кульок. У верхньому стільки, скільки й у нижньому, але без трьох, тобто на три менше. Таку кількість знаходять дією віднімання. Зараз я спробую збільшити кількість кульок у кілька разів. Для цього візьму групу із 3 кульок. Розташую її в першому рядочку. Тепер у другому рядочку я розташую 2 рази по 3 кульки. У верхньому рядочку 3 кульки. У нижньому більше, тому що я взяла 2 рази по 3. У цьому випадку говорять, що в другому рядочку у 2 рази більше кульок, ніж у першому. Записується так. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Відповідно, у верхньому рядочку лише 1 раз по 3. Тому говорять, що у верхньому рядочку у 2 рази менше, ніж у нижньому. Для того, щоб стало у 2 рази більше, ніж 3, треба по 3 взяти 2 рази. Для того, щоб стало у 2 рази менше, ніж 6, треба 6 розділити на 2 рівні частини. Записую так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. А ось цей предмет допоможе створити потік повітря, якщо в залі буде спекотно. Це віяло. Якщо його розкрити, воно збільшується. Якщо закрити, зменшується. Складу таке саме віяло з паперу. Маю ось такі 2 однакові смужки. Якщо їх скласти навпіл та склеїти між собою, утвориться частинка віяла. Частинка віяла дуже вузька, і потік повітря буде слабким. Тому слід ще взяти по 2 такі частинки кілька разів. Тобто 2 збільшити в кілька разів. Наприклад, у 5 разів. Один раз по 2, другий, третій, четвертий і п'ятий. Записують це так. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 2 збільшили в 5 разів і отримали 10. Тепер склею усі частинки. Погляньте! Збільшується у 5 разів і зменшується. Тепер час більше дізнатись про артистів цирку. Задача. Фокусник під час першої вистави показав 6 фокусів, а під час другої – на 2 фокуси більше.
Скільки фокусів показав фокусник під час другої вистави? 6 плюс 2 дорівнює 8. Друга задача. На батуті стрибало двоє повітряних гімнастів. Під час стрибків перший виконав 6 трюків, а другий у 2 рази більше. Скільки трюків виконав другий повітряний гімнаст? 6 помножити на 2 дорівнює 12. Задача третя. Перший цирковий силач підняв одночасно 6 важких гир, а другий на 2 гирі менше. Скільки гир підняв другий силач? 6 мінус 2 дорівнює 4. І четверта задача. На арені виступало 6 клоунів. Ілюзіоніст вийшов, виконав трюк, і клоунів стало у 2 рази менше. Скільки клоунів залишилось на арені після трюку ілюзіоніста? 6 поділити на 2 буде 3. У кожній задачі ми одне й те саме число 6 збільшували і зменшували на одне й те саме число 2 або у 2 рази. Але отримали різні відповіді. Чому? Відповідь очевидна. Ми виконували різні арифметичні дії. Більше число знаходять або дією додавання, або дією множення. Додаванням знаходять число, яке на кілька одиниць більше за дане, а множенням знаходимо число, яке в кілька разів більше певного числа. Менше число знаходимо або відніманням, або діленням. Віднімаємо тоді, коли шукане число на кілька одиниць менше за дане, а ділимо тоді, коли шукане число в кілька разів менше певного числа. Захоплюючись цирковим мистецтвом, я дуже мріяла навчитись жонглювати кільцями. Але це виходило в мене не дуже добре. Я не засмутилась і змайструвала собі ось таку гру. В цю гру ви теж можете грати вдома, з друзями або рідними. Для того, щоб її змайструвати, вам потрібні картонні туби, тарілки або звичайний картон для того, щоб вирізати кільця. Той, хто зможе накинути більше кілець на туби, перемагає. Ось і з'явилась нова задача для вас. На перший тримач мені вдалося накинути 6 кілець, а на другий у 2 рази менше. Скільки кілець на другому тримачі? 6 зменшити у 2 рази означає 6 поділити на 2 – це буде 3. Діти, сьогодні ми дізнались, як збільшувати або зменшувати число у кілька разів. І познайомились із табличкою множення на 6. Шановні батьки, пам'ятайте, що ваша допомога вашим дітям безцінна. Влаштовуйте математичний цирк, театр або кінотеатр вдома. Вигадуйте нові ігри і вивчайте математику разом. Весело, легко і цікаво. До зустрічі!